На Тернопільщині створюють навчально-практичні центри, в яких навчатимуть операторів дронів, сільгосппрацівників і слюсарів, які ремонтуватимуть транспорт. Відкриють їх у 3 закладах професійно-технічної освіти. Про це під час брифінгу розповіла директорка обласного департаменту освіти і науки Ольга Хома. Сільськогосподарського спрямування – це Чортківське, наприклад, вище професійне училище. Що стосується дронів – це Тернопільський коледж з посиленою військовою фізичною підготовкою і слюсарна робота і ремонт автомобілів – це Кременецький ліцей. Маємо розуміти, що кожен навчальний заклад мав дати обґрунтування, чому їм потрібен цей напрямок. Якщо Кременець, наприклад, брав ремонтом автомобілів, вони мотивували тим, що вони матимуть можливість якісного ремонту військової навіть техніки, не тільки цивільної. На розвиток цих навчально-практичних центрів з держбюджету виділили 50 мільйонів гривень, розповів заступник начальника обласної військової адміністрації Віктор Устенко. Якщо ми говоримо про державний навчальний заклад, професійний коледж з військовою та фізичною підготовкою, загальна сума 10,5 мільйонів. Кременецький професійний ліцей, там де слюсарі з ремонту колісних транспортних засобів, майстер з діагностики та налагодження електронного устаткування автомобільних засобів, слюсар з паливної апаратури 16 мільйонів 800 і тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва 19, майже 20 мільйонів. Тобто, бо там дороговартісна техніка, це сучасна сільгосптехніка. За словами Віктора Устенка, частину проєктів мають реалізувати до нового навчального року. Загалом в Україні 72 заклади профтехосвіти потрапили до державної програми з оновлення майстерні, повідомила Ольга Хома. За її словами, з Тернопільщини подавалися 7 навчальних закладів.